Але мені що найбільше подобається в снах, це хибні спогади. О, та... Коли в тебе у сні, коли в тебе якийсь є контекст у сні, і ти вже існуєш в якійсь реальності у сні, і в цій реальності в тебе є хибний спогад про якусь подію, якої не було. І це якийсь бред, наприклад, типу, береш бабушку і кидаєш її в кільцо. Да я пам'ятаю, це було 2 роки назад, це було 2 роки, кидаєш, правильно так робить, от. Це добре, коли сниться такий абсурд, тому що, ну, так ти, ага, я кидав там якусь бабуську в кільце для баскетболу, та, ну, припустимо, і ти такий, а, цього, в принципі, могло не бути. А інколи сни бувають дуже буденні. В мене одного разу так було, що мені наснився мій звичайний день, звичайні діалоги з людьми і так далі. І потім, ну, типу... Твоя уява така, диви, що я уявила. Твій звичайний день. Реальність. Типу, от. І головне, що я тоді прокинулась і така, блядь, мені ж зараз реально жити фактично плюс-мінус той самий день.